Юрій захоплюється кулінарією 8 років. Новорічну страву для щура вигадав сам. Символ 2020 року полюбляє салати, а також сири та горіхи. Тому купуємо саме їх. Родзинка страви – сухе біле вино. Правила выбора вина следующие. Естественно, для приготовления вам не нужно брать очень дорогое вино. Вот. Но вы не забывайте, что в процессе приготовления вам это вино придется еще пить. Для новорічного салату знадобляться свіжі рукола та шпинат, велика груша, сир з пліснявою, вершки, кешью та хамон. Всі покупки в торбині, час готувати. Я взагалі вважаю, що салат на Новий рік должен обладать тремя качествами. Во-первых, он должен быть легким. Во-вторых, салат должен хорошо сочетаться с вином, главным напитком новогоднего застолья. И в-третьих, он должен быть обязательно швидким в приготуванні. На приготування салату майже 15 хвилин. На петельню кладемо грушу та обжарюємо. Додаємо вино та залишаємо томитись. Потім даємо охолонути. Поки наша груша томиться, ми з вами підготуємо соус. Берем сыр с голубой плесенью, это может быть абсолютно любой сыр, это может быть дорблю, это может быть даноблю, может быть горгонзола. Нарізаний сыр треба змішати з вершками та розплавити на вогні. Поки соус блючіс готується, додаємо шпинат, руколу та нарізану свіжу грушу. Остатки вина, которые соединились с грушей, тоже мы отправляем к зелени, для равномерности замешиваем. Змішані інгредієнти викладаємо на тарілку, додаємо хамон та викладаємо зверху томлену грушу. Поливаємо соусом, посипаємо горіхами та перцем. Легкий та смачний новорічний салат готовий. Дієтологи кажуть, саме такі страви, дієтичні та поживні, варто готувати на новорічний стіл. Здорове новогоднє меню підрозуміває велике кількість овочів, причому в різних формах приготування, в свіжих, отварних, парових, запечених, з великим кількістю зелені. Із заправок – це оливкове масло, йогурти, сметана, предпочтительні. Також я б рекомендувала по одному блюду із м'яса і риби правильно приготовленими, тобто либо запечені, либо отварні, тушені, либо гриль. Но не жареные на сковороді. Фахівці радять не зловживати качкою, салатами з майонезом, запеченим м'ясом та рибою. Ця жирна їжа може негативно позначитись на здоров'ї. Краще робити акцент на відпочинку, аніж на їжі. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».